М'ясорубка моделі MG8 Premium призначена для приготування фарша та ковбасних виробів у закладах громадського харчування. М'ясорубка має продуктивність до 80 кг за годину, а потужність двигуна складає 370 Вт. Ріжуча система м'ясорубки представлена у класичному виконанні Enterprise. Це односторонній ніж і решітка. Гарантія на апарат становить 12 місяців. У комплекті постачається дві решітки з отворами 6 та 8 мм, два ножі та насадка для колбас із зовнішнім діаметром 20 мм. Решітки різного діаметру дозволять перемолоти м'ясо для різних видів його приготування. Корпус, горловина та шнек виготовлені з харчової нержавіючої сталі. М'ясорубка має потужний двигун із вентилятором для охолодження. Швидкість обертів двигуна становить 170 за хвилину. Оснащена захистом від перевантажень та перепаду напруги. Стійка широка основа та гумові ніжки не дозволять ковзати по столу. Горловина легко знімається і розбирається, що дозволяє з легкістю вимити шнек, решітку та ніж після використання. Перед початком роботи рекомендується трохи послабити притисну гайку до того моменту, поки фарш не почне виходити. Це робиться для того, щоб зменшити зношення ножа. Також не забувайте дотримуватись перерв під час роботи, якщо експлуатуєте пристрій тривалий час.